Товарищ секретар Ради національної безпеки та оборони, полковник Король. Бажаю здоров'я. Запрошую до місця президента. Обмін між системами, інформаційними системами, має технічні засоби, які дозволяють щитувати паспортні документи та по існуючій відомчій телекомунікаційній мережі передає цю інформацію безпосередньо до центру обробки даних. Хочу зауважити, що перевірка одночасно триває по базам даних Інтерполу. Звідно 4,5 тисячі громадян Туреччини перетнули кордон таким чином. Поєднання баз даних і здійснення інформаційного обміну. Прилад, в який вбудований комп'ютер, щитує паспортний документ, бачите швидкість щитування яка. Ось ми бачимо зліва, це фотографія з візуальної зони в паспорті, справа це та фотографія, яка знаходиться в чіпі. Цей паспортний документ у нас був виявлений в аеропорту Бориспіль, він підробний. Це дійсно паспорт, який був в Бориспілі на лінії першого контролю виявлений контролем. Кишенькове так зване, інспектор К. По функціоналу воно майже таке саме, як стаціонарне. Також дозволяє щитувати паспортні документи. Так, так. Тут розташовані автоматизовані робочі місця з функцією біометричного контролю. Одне, друге. А також міжнародної бази даних Інтерпол. I'm a representative of State Border Guard Service of Ukraine. Okay. What is the purpose of your visit to Ukraine? I'm just for tourism, couple of days. Okay, now I will take a fingerprint. Please put four fingers. Thank you. Ми з вами сьогодні присутні при фактично тестовому запуску системи контролю біометричних даних, яка вже працює в аеропорту Жулян. Ви знаєте, що Рада національної безпеки і оборони прийняла рішення щодо посилення контролю при перетині кордону громадянами, а також особами без громадянства. В першу чергу це стосується, безумовно, громадян Російської Федерації. Кабінет міністрів за дорученням РНБО затвердив перелік країн міграційного ризику. І, безумовно, серед цих країн найбільш проблеми ми маємо з Російською Федерацією, з якою перетинають кордон і шпигуни, і диверсанти, і провокатори. Тобто це є серйозна проблема, і з наступного року ця проблема буде вирішуватися. Ми ставимо завдання не тільки в'їзд в країну в перспективі за біометричними паспортами, не тільки проводити верифікацію, ідентифікацію за біометричними даними, зокрема по відбиткам пальців. Також ставиться завдання щодо попередження про в'їзд в країну, яке повинно бути заздалегідь з поясненням мети в'їзду до нашої країни. Ну і також Міністерство внутрішніх справ буде запроваджувати систему фіксації перебування громадян з країн міграційного ризику і в першу чергу з Російської Федерації на території України. Весь цей комплекс заходів, безумовно, значно посилить безпекові позиції нашої держави. Що стосується системи контролю біометричних даних, то ви бачили, як вона працює, як вона повинна працювати як в аеропортах, так і на всіх пунктах пропуску. І вже 157, я не помиляюсь, 157 пунктів пропуску обладнані відповідними технічними засобами, які дають можливість чітко фіксувати біометричні даних того сегменту, скажімо так, бажаючих в'їхати до країни, які визначені в рішеннях Ради національної безпеки і відповідно Кабінету міністрів України. Більше того, я хочу сказати, що фактично з наступного року починає діяти і національна система верифікації, ідентифікації іноземних громадян і осіб без громадянства. І, як ви бачили під час презентації системи, зразу база даних буде формуватися як в Державній прикордонній службі, так і зразу в автоматичному режимі потрапляти до національної системи верифікації, ідентифікації іноземних громадян і осіб без громадянства, де створюються бази, порівнюються відбитки пальців, порівнюються з суб'єктом, який має намір перетинати кордон країни, і жодний підробний паспорт. Жодний паспорт, який виписують там розвідникам, шпигунам або диверсантам на видумане прізвище і так далі, вже працювати не буде. І тому дуже нервують, знаєте, росіяни, які розповідають, що це принижує їх гідність. Вибачте, тих, хто так діє
на сході нашої країни, ті, хто так діє в Криму, гідності взагалі не існує. І там нема чого принижувати. Тобто будуть заїжджати так, як вирішила Україна. І ніяких виключень для російських громадян тут не буде. Система пов'язана не тільки з міграційною службою, але й службою безпеки, з національною поліцією. І це дає можливість як посилити контррозвідувальні заходи, так і боротьбу з криміналітетом, який, ви знаєте, також пробує перетинати кордони або за фіктивними паспортами, або за іншими підробленими документами, чи використовуючи паспорти третіх осіб, які фактично за фотографією неможливо зробити ідентифікацію. Тільки завдяки таким технічним заходам, які ми з вами сьогодні бачили, як вони працюють. І фактично за 4 місяці після рішення РНБО була впроваджена система в таких величезних масштабах. Ну і безумовно, Арсен Борисович, також дякую за підтримку МВС цієї програми і сподіваюся її посилення в наступному році.